Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші. Зав тут і не давала цього зайшов в офсайд, але опускається лінія захисників Металлурга. І не сказано зараз на досвіді. Виглядало небезпечно. І зараз контрвипад Металлурга. Тарас Саків. Надійно. Удар і м'ячиці!
Сміливчева студія, гарячі коментарі від тренерів, футболістів. Дякую вам за те, що були з нами. Для вас працювали Максим Гіленко та Любомир Кузьмяк. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «Вібет». Вболівай за своїх. Разом сильніші.